12 березня відбулася чергова звітно-виборча конференція Калуської міської організації «Молодий народний рух». На ній обрали новий керівний склад організації. Так, одностайним голосуванням було прийнято рішення про призначення головою Тетяни Будзан. Її заступниками стали Роман Пілецький, Степан Іванишин та Назар Лозинський. Тетяна Будзан завітала сьогодні до нас у студію, щоб коротко представити свої плани на каденцію. У нас в неділю, 12 березня, відбулася звітно-виборча конференція. Основними питаннями це було звіт діяльності попереднього голови Молодого народного руху Романа Пілецького та обрання нової голови і керівного складу. Відповідно, робота попереднього керівництва була визнана як задовільною. Перед новим керівництвом, тобто переді мною, поставлені такі завдання – це і далі проваджувати традиції Молодого народного руху, а це саме виховання духовно-патріотичної молоді, відповідно, нової еліти нашої нації, тому що я впевнена, що тільки через виховання, відповідно, підростаючого покоління можна побудувати добру і демократичну незалежну державу. Відповідно, як я бачу розвиток діяльності організації в подальшому, це є залучення, всебічне залучення членів організації та нових активних людей до неформальної освіти. Тому що стандартна освіта – це добре, але коли ти в майбутньому стикаєшся із працевлаштуванням, а роботодавці запитують, а те саме, тобто ти був активний, які в тебе є ще додаткові навички. Ми в своїй організації розвиваємо лідерські навички, відповідно, в кожного є своя ділянка роботи, і це виховує в людей як самодисципліну та відповідальність перед суспільством. Також можу провідкрити козановісу нових проєктів. Це плануємо зробити відповідно, молодіжний форум. Це така як платформа, щось як школа лідерів. Це для учнів 10 класів, щоб, відповідно, вони вже з цього віку могли перед собою ставити, відповідно, завдання на майбутнє. Що вони планують робити, щоб вони також могли розвинути свої лідерські якості, а також, відповідно, це ми хочемо зробити із іншими дружніми організаціями. Також плануємо табір «Чорний ліс», тобто це в нас кожного року проводиться, відповідно, Говерла, де також відбувається патріотичне виховання молоді. І також новий проєкт – це є «Легенда Різуна». Тобто це буде патріотичний вишкіл і, відповідно, буде прокладено маршрут до могили Різуна. Впевнена, що з моїм керівництвом молодий рух вийде на новий рівень. І, відповідно, запрошую всіх молодих активних людей долучайтеся до наших акцій, пропонуйте свої ідеї. Ми відкриті для спілкування, будемо підтримувати, враховувати і робити все, щоб життя нашого міста, Калушан та в загальному регіону ставало ще кращим.